Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії. Для вас працює Юлія Черкаська. І про головні події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. У Дніпрі медики зробили щеплення від грипу. Мітинг під стінами цирку. Хто за, а хто проти тварин у клітках. Свято Геловіну вже позаду, а дніпряни й досі святкують. Творіння з гарбуза. Як дніпровський майстер овочі вирізає. І про це все більш детально. Цими вихідними під стінами міського цирку було людно. Там зібралися люди, котрі проти використання тварин у цілях розваг. Пікетувальники вимагали звільнити бідних тварин від страждань та побоїв. Деталі дивіться далі. Ці кадри просто сколихнули мережу інтернет. Зоозахисники почали бити на сполох. Чому у всьому світі цирки з тваринами забороняють? А вони й досі працюють. Більш того, у 2017-му міський голова Дніпра Борис Філатов заборонив у місті бродячі цирки. Але власників такого бізнесу це рішення не зупинило. Тож вихідними під стінами цирку зібралися люди, аби пікетувати їхній виступ. Давайте, учіть своїх дітей, давайте! Не убивають животних, а потом людей. Сколько ненависти. Неужели эти люди любят животных? В сети было распространено видео, где слон в Могилеве упал с 2-метровой высоты. И мы были шокированы, когда узнали, что этот слон принадлежит дрессировщику, который сейчас выступает у нас в Днепропетровске. Та серед мітингувальників проти цирку з тваринами були й люди, котрі підтримують такий вид розваг. Это первый раз в жизни привезли в деревню? Да, и наше детство было. Всю жизнь. Я ночь не спала, чтобы поехать в цирк и посмотреть на цирк. На клоунов, на животных, на акробат. Какой цирк без животных? Вот расскажите мне, что там, кто там будет выступать без животных? Кто приедет? Організатори акції заявили, писатимуть запити до екологічної інспекції. Також направлять лист очільнику Дніпра та навіть президенту України, аби ввести заборону на діяльність цирків з тваринами на всеукраїнському рівні. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Свято Геловіну вже позаду, а дніпряни й досі святкують. Минулої суботи у Дніпрі відбувся велопробіг у святкових костюмах. Дистанція маршруту – понад 10 кілометрів. Навіть прохолодний вітер не став на заваді учасникам. Хеллорайд проводять другий рік поспіль. Ми збираємо велосипедистів, самих веселих велосипедистів міста, і проїдемося по вулицям міста в костюмах, масках, тобто хто на що гаразд. Я зі своїм сином приймаю участь в будь-яких веломероприятиях і планували зарані, що буде велохеллоуін. Він був в прошлом году. Тому що весело, погода сонячна, навіть не холодно, все прекрасно. Техніка, яка влучає, точно в ціль. Цими вихідними у Дніпрі відбулася виставка зразків озброєння та військової техніки. Можна було переглянути фільм про інженерні та артилерійські підрозділи та посмакувати польовою кашею. На святі побували журналісти «Відкритого». У середмісті Дніпра – парад військової техніки. Так масштабно святкували 23-ю річницю Дня ракетних військ і артилерії та Дня інженерних військ. Для когось це було просто дійство, а для когось – зустрічі з побратимами. Ну, це мій долг – захищати український народ і наші землі. Це наші землі, я їх нікому не збираюся віддавати. Усі бажаючі могли поспілкуватися з військовими, подивитися техніку та зробити світлини на пам'ять. Це бойова техніка, яка використовувалась на війні. Багато молоді буде сьогодні тут, і ми хотіли би для них провести військово-професійну орієнтацію щодо вступу в вищі військові навчальні заклади, а також взагалі перспектив служби в тих же артилерійських військах за контрактом, а також інженерних військах. Пан Василь із сином Олександром у захваті. Переконані, такі заходи потрібно проводити частіше, щоб молодь знала про оборону сил України. Дуже приємно, дуже багато адреналіну. Побачили, попробували. Дуже приємно. Син попробував. Я попробував, подержав, постріляв. Загалом презентували більше 20 одиниць військової техніки. Кристина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
4 листопада у Дніпрі почалося з аварії. На вулиці Петрозаводська, 106, зіткнулися фура і машина охоронного агентства. За словами водія вантажівки, він виїжджав за повороту, коли в нього врізався легковик. На місце пригоди приїхала патрульна поліція. Постраждалих в результаті ДТП немає. Народився в Сорочці. 25-річного військового Олександра Христаченка врятували вдруге. Вперше хлопця прооперували у 2014-му. Після поранення у голову хлопцеві встановили металеву пластину. Хлопець йшов на поправку, але нещодавно стався черговий приступ. Пацієнт звернувся до медиків та його знову прооперували. Олександр вже почувається добре, він самостійно пересувається й одужує. Лікарі прогнозують повернення бійця до дому вже за тиждень. Там на нього чекають рідні та друзі. Буде період реабілітації. Був ранений в Іловайську у 2014 році. У 2015 році була перша пластика. І от на повторну пластику приїхав, вдома потеряв сознання, ударився головою. Ну і немного пластина вилізла і третій раз був прооперований. Настрій, звісно, хороший. Зараз після того, ну, після п'ятниці, коли Сашу оперували, звісно, було тяжело. Опять це все пережити. Ну, слава Богу, врачі Мечникова, дай Бог їм всього, самого низького поклон, сина опять поставили на ноги. У Дніпрі медики зробили щеплення від грипу. Лікарі Мечникова вирішили у такий спосіб не лише захистити себе від хвороби, а й власним прикладом довести – це потрібно. Вакцину медзаклад закупив власним коштом. Вартість одного флакону – близько 300 гривень. На вакцинації була й наша Яна Степаненко. Щороку епідемія грипу охоплює країну. Медики називають вакцинацію найкращим захистом проти грипу та його ускладнень. Та закликають робити щеплення. Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта. Про це нагадав і головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Я хочу призивати сьогодні всіх мам, бабушок, всіх, хто вірить в нетрадиційні методи лікування. Даже если вы скушаете килограммы чеснока и лука, к сожалению, это не даст вам возможности избежать такого заболевания, как грипп, особенно его последствия. Грип швидко поширюється. Жодна міра профілактики не буває настільки ефективною, як щеплення. Більше 10 років щепиться від грипу і акушер-гінеколог Мечникова. З 2009 року, коли була епідемія опасного самого грипу, ми почали приймати тяжких хворих і пацієнтів, часто в родинному домі. І благодаря руководству больниці Мечникова, була закуплена вакцина. І всі сотрудники, які пройшли вакцинацію, ні один не заболів тяжкою пневмонією. Вакцинації у нас бояться більше, ніж грипу. Через страх та наслідки населення гадає, чи потрібно робити щеплення. Та протипоказання все ж таки є. Вагітність перший триместр, а також гіперчутливість до якогось з компонентів вакцини. Це мається на увазі формальдегіди, антибіотики неомицин та курячий білок. Також протипоказом, відносним протипоказом для проведення вакцинації, є загострення хронічних захворювань, а також захворювання на ГРВІ. Щороку від грипу помирають до півмільйона людей у світі. Тож лікарі запевняють, ціна вакцини не варта ціни лікування, а тим паче людського життя. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Українсько-американська ракета-носій «Антарес» успішно вивела на орбіту вантажний корабель «Сігнус». Він доставить на Міжнародну космічну станцію корисний вантаж. Основну конструкцію ракети розробило конструкторське бюро «Південне», що у Дніпрі. Українські фахівці виконали проектування, виготовили та випробували основну частину конструкції ракети. Майже
майже 12,5 мільярдів гривень. Таку попередню цифру бюджету 2020-го назвали депутати Дніпровської міської ради. Щоправда, за їхніми словами, вона може змінитися. Зараз йдуть перемовини з Верховною Радою щодо об'єму фінансування. Також в головному фінансовому документі міста є низка пропозицій, завдяки яким бюджет Дніпра на майбутній рік зменшився. В этом году, скорее всего, наш местный бюджет недополучит около 200 миллионов. Это то, что касается акциза. И 200 миллионов – это то, что касается, а был отменен закон об оценке земли с индексацией в условиях инфляции. Это каждый год повышалось на уровень инфляции, повышалась оценочная стоимость земли. Соответственно, из этих денег платился больший налог в местный бюджет. Соответственно, на сегодняшний день он примерно составляет, мы недополучим тоже 200 миллионов. Того 400 мільйонів ми недополучимо. Загиблим українським героям поховання з почестями. До цього процесу мають долучитися не тільки рідні, а й держава. У цьому переконана громадська спілка «Українці разом». Її активісти ініціюють відповідний закон. Вважають, держава має врахувати позитивний досвід інших країн світу та взяти на себе фінансові юридичні зобов'язання у погребінні полеглих воїнів, а землям під цвинтар надати особливий статус. Нагадаємо, на Краснопільському кладовищі що у Дніпрі захоронено 315 загиблих атовців. Понад сотня з них і досі не ідентифіковані. Государство обязано взять на себя абсолютно все расходы. Это ненормально, когда для того, чтобы похоронить воина, который погиб за страну, скидываются всем селом, последние деньги люди отдают, чтобы провести ритуал. Это ненормально. Государство должно нести полную финансовую и юридическое сопровождение всего ритуала захоронения и последующего обслуживания могил солдат. Майже 32 тисячі мешканців Васильківської об'єднаної громади тепер мають власний ЦНАП. Понад 200 адмінпослуг можна отримати швидко і без черг. На відкритті довгоочікуваного центру побувала наша Кристина Малікова. Колись на цьому місці височіла занедбана будівля. Тепер новий ЦНАП. Він прямісінько в центрі громади. Пані Наталія радіє, нині за довідку не треба їхати світ за очі. Все під боком. Радість, тому що не треба буде бігати по всьому центру, брати якісь бумажки, справки. А тут раз прийшли в одне місце і все зробили. І швидко, і час вільний є, і все зробиться швидко і без всяких проблем. У новому центрі доступні зо 200 адміністративних послуг. З реєстрації речових прав – це послуги. З реєстрації місця проживання. Також це послуги Держгеокадастру, місцеві земельні послуги. Це послуги місцевого значення, такі як, наприклад, постановка на квартирний облік. ЦНАП Васильківської громади відкрили за сприяння програми «Єлі з Європою». З першого раунду вони стали учасниками програми. Тільки на територію Дніпропетровської області зайшов проект. Це було взимку 2018 року. Вони подали заявку і були відібрані програмою. І ось тепер ми маємо такий чудовий, прикольний ЦНАП. Здійснюємо в партнерстві з громадами. Тобто громада бере на себе зобов'язання зробити приміщення, побудувати або відремонтувати, щоб це був відкритий простір. Це обов'язково для того, щоб це одна з умов наших належних ЦНАПів. Ми за свого боку допомагаємо або створити, або модернізувати вже існуючий ЦНАП. Заводимо туди послуги, допомагаємо в цьому, навчаємо персонал. Це вже 14-й центр надання адмінпослуг, відкритий в ОТГ Дніпропетровщини. Загалом в регіоні понад 60 ЦНАПів. Кристина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». У столиці Катару досі завершився 17-й чемпіонат світу з легкої атлетики. Участь у змаганнях брали спортсмени з нашого міста. Сьогодні у мерії Дніпра свою нагороду отримала Ярослава Магучих. Дівчина завоювала срібло чемпіонату у стрибках у висоту, взявши висоту 2 метри 4 сантиметри. Також нагороди вручили Анні Рижиковій, яка долала 400 метрівку з бар'єрами, та Михайлу Кохану. Він брав участь у метрі.
катанні молоту, де показав результат 77,39 метра. Ви всі приносите таку огромну пользу для молодіжі, для наших, для подрастаючого покоління. Вони дивляться на вас і вони бачать, що спорт – це добре, спорт – це круто, і що на самом деле, так сказати, можна достичь любых висот, якщо ви ставите перед собою таку задачу. Всі три атлета на данный момент являются самыми явными претендентами на выступление на Олимпиаде 2020 в Токио. Да, и уже есть лицензия. Спортсмени подякували за нагороди й увагу, втім додали, що взимку їм нема де тренуватися. Ремонт у третій у США й досі не завершився. Копітка робота та в результаті – шедевр. Наші журналісти познайомились із дніпровським майстром з художнього різьблення овочів та фруктів. Про особливості професії – далі у сюжеті. Це Віталій Лапінський, майстер з карвінгу. Чоловік з овочів і фруктів вирізає справжні художні вироби. Працює за декількома технологіями. Дуже складно вирізати з тикви портретні роботи, такі портретні. Коли ти дивишся на людину і на тикві це все зробиш. Ну, для мене це дуже складно. Там треба бути хорошим художником і якби це сам. Віталій працює шеф-кухарем і почав займатися різьбленням на роботі. Чоловік є капітаном збірної України з карвінгу та призером на європейських конкурсах. Найбільша така награда, чим я горжуся, це золота медаль на чемпіонаті світу у 2014 році. Складність різьблення залежить від запланованої роботи та від матеріалу. Головне – хист та прагнення. Чоловік хоче розвиватися та популяризувати цю справу в Україні. В Україні більше 10 років. І намагаємося розвивати це все діло. Показуємо, вчимо, знайомимо людей, що це таке. Всі кажуть, ой, так як в Турції. Не знаю, може бути навіть і краще. Карвінг – доволі популярне ремесло у всьому світі. Європейський карвінг – це вирізані фігури великих веж та паровозів. Китайський – це вирізка драконів. Український – це вироби із сала. А взагалі – витоки художнього різьблення в Таїланді. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Дарія Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся, до зустрічі у наступних випусках новин.